вибіг, побачив, що один провалився, другий побіг тягнути його, теж провалився. Я поліз за ними, теж провалився. Понімаю, що я не можу нічого зробити, виліз вже, зняв, ну, бо я без куртки поліз. Телефон в кармані був, виліз звідти, наврав вже поліцію. Вони вже з'єднали з служби порятунку. Спробували самі попробувати врятувати, провалився під лід і теж відійшли на кладку. Потім колега зустрів по дорозі службу ДСНС, спільно з якими вже ми надавали їм всю допомогу. На лопату, на лопату, давай, давай! У нас все тут є, то у нас він двері не закрив. По прибуттю за допомогою спецзасобів та особового складу 5-ї частини було проведено роботи по діставанню з відкритої водойми цих двох рибалок та передано до працівників швидкої медичної допомоги. Ті, хто побачить це відео, вони для себе зроблять правильні висновки і в майбутньому не будуть додавати нам нашої роботи.